Доброго вечора тим, хто увімкнув телеканал «Правда» тут і готовий разом з нашими журналістами торкнутися головних інформаційних віг тижня, що минає. У студії «Правди тижня» Анастасія Литвин сьогодні про таке. Річниця цинічного референдуму. 5 років тому російська влада змусила мешканців Криму віддати свої голоси за підпорядкування Кремлю. Як це відбувалося, почуєте з перших вуст. Вони приходили зранку, ввечері, шукали мене. Шукали для того, щоб налякати і зупинити мою проукраїнську риторику. Допомога при народженні. В Києві хочуть виплачувати породіллям одноразову фінансову підтримку від міста. Якщо це якось вплине позитивно на демографію Києва, то ця сума, очевидно, має бути збільшена. Гроші легко знайдуться. Аби українці не шукали кращої долі за кордоном, економічні експерти пропонують своє вирішення – перейти на європейську систему оплати праці. Кажуть, це суттєво покращить загальний рівень життя. Праця, її необхідно рахувати. Зараз ми її не рахуємо. І це також проблема, чому в нас фактично економіка так вяло рухається. Почнемо з оперативних новин. В Києві несподівано помер журналіст українського видання «Фокус» Святослав Секун. Не стало чоловіка в столичній лікарні номер 8. Він помер, не приходячи до тями. Близькі розповіли, що в нього були проблеми з печінкою і виразка. Попередньою причиною смерті стала внутрішня кровотеча. Тим часом колеги журналіста звинувачують його загибелі недбалих лікарів, які не надали належну допомогу. Зокрема, за словами головного редактора видання Євгенія Гордейчика, напередодні в п'ятницю Святослава підскочила температура до 40,5 градусів. Рідні викликали швидку, але медики не забрали чоловіка в лікарню. На прохання лікарів мама Святослава підписала папір, згідно з яким йому зробили укол. Але потім з'ясували, що вона також поставила свій підпис під відмовою від госпіталізації. Вранці швидку викликали ще раз, і в цей час Святослава забрали у 8-му лікарню Києва. В той момент він вже був без свідомості, і його помістили в реанімацію з підозрою на внутрішню кровотечу. Ультразвукову діагностику журналісту не зробили, оскільки на вихідних лікаря, який проводить процедуру, в лікарні немає. І вже за кілька годин після шпиталізації Святослава не стало. На події вже відреагували колеги журналіста, які з ним працювали. Запевнили, що винуватців знайдуть, і лікарям така халатність з рук не зійде. І в продовження теми недбалості перенесемось в Одесу, де 1,5 року тому в дитячому таборі «Вікторія», який звели за 60 мільйонів державних гривень, сталася пожежа. В ній заживо згоріли троє дівчаток – Соня Мазур, Анастасія Кулініч та Сніжана Арпентій. За 1,5 року слідства вирок винесли лише виховательці табору Наталі Цокур. Саме на неї документально була покладена відповідальність за техніку безпеки. Жінка свою провину визнала, отримавши 3 роки умовно. І оскільки на цьому слідство фактично загальмувало в пошуках винуватців, батьки загиблих дівчаток власним коштом, а сума чимала, йдеться про 700 тисяч гривень, вирішили провести власну незалежну експертизу. Її результати вони особисто принесли в Верховну Раду, оскільки правоохоронці не квапляться вивчати документи. То що виявили експерти? Дивіться просто зараз. Олексій Мазур та подружжя Арпентіїв уже 1,5 роки оббивають пороги усіх можливих інстанцій. Пожежа у таборі «Вікторія» забрала життя їхніх дітей. Відповіді на запитання, хто винен у загибелі 3 дівчаток, батьки не отримали й досі. Нам везде відказують. Зрозумівши, що відповіді так і не буде, батьки вирішили провести власну незалежну експертизу. Самі ж оплатили роботу експертів, а сума немаленька – 700 тисяч гривень. Та зрештою саме ця експертиза нарешті встановила причину пожежі. Це кип'ятильник у кімнаті художнього керівника табору. Це був понаднормовий режим роботи кип'ятильника. І окрім того, експертиза дала відповіді на запитання щодо порушення при проєктуванні і самого будівництва табору «Вікторія». Майже 400 сторінок результатів експертизи уже місяць лежать у головному управлінні Нацполіції Одещини. Та за словами батьків, документи ніхто не взявся вивчати. Аби пришвидшити процес, вони особисто привезли результати експертизи до Верховної Ради. Експертиза показала все, як є. И она сейчас может служить, скажем так, лакмусовой бумажкой. Мы как бы ждем того, что будут цепляться к каждой букве этой экспертизы. И это сразу покажет тех людей, которые не заинтересованы в достоверном развитии событий. Наразі робота правоохоронних органів
полягає в тому, щоб пред'являти підозри винним особам, починаючи від будівельників, проєктантів, закінчуючи посадовими особами Одеської міської ради, які допустили такі порушення. До слова, мер Одеси Геннадій Труханов, який помпезно разом із президентом відкривав Вікторію після реконструкції, переповняє чувство гордості за зроблене. А згодом і підписав дозвіл на роботу табору, не проходить у справі ні як підозрюваний, ані як свідок. Схоже, у правоохоронців немає до нього запитань, на відміну від батьків загиблих дітей. Ми зустрічалися один раз з Трухановим, і він пропонував зібрати як колегію, але потім вони на той день, коли була запланована ця зустріч, вони передумали, тобто відклонили. За півтора роки слідства вирок винесли лише виховательці табору Наталії Цокур, яка на папері відповідала за техніку безпеки. Жінка свою провину визнала, їй дали 3 роки умовно. А от директор комплексу Петрос Саркісян, за розпорядженням якого у будинках вимкнули пожежну сигналізацію, свою провину заперечує. Не визнала свою провину і художній керівник табору Тетяна Єгорова, у кімнаті якої і загорівся кип'ятильник. У справі вона фігурує як потерпіла. Жінку уже тривалий час не може знайти. Вона уїхала за границю, вона не бажає з нами контактувати. Ми завжди говорили, якщо немає її вини, значить вона була б з нами, йшла б всі 1,5 роки і добивалась правди. Відповідь на запитання, куди утекла художній керівник, має дати Держприкордонслужба. Суд надіслав такий запит у відомство. Щоправда, чомусь це зробили лише цього вівторка. Нагадаю, трагедія в одеському дитячому таборі «Вікторія» сталася 16 вересня 2017 року, коли там загорівся дерев'яний корпус, у таборі перебувало більше 40 дітей. У пожежі загинуло 3 дівчаток – Софія Мазур, Анастасія Колініч та Сніжана Арпентій. Їх останки знаходили на місці згарища через рік після трагедії. Винних не покарали досі. Новини «Правда» тут. 5 років спротиву цинічній анексії. Військове вторгнення, триколор, зелені чоловічки та невизнаний ані Україною, ані світом референдум. Політичні переслідування, проросійська агітація. 16 березня, 5 років тому, російська влада змусила мешканців Криму віддати свої голоси за підпорядкування Кремлю. Звісно ж, проголосували не всі. Хто був не згоден, не йшов на вибори, які назавжди змінили життя тисяч людей. Тож як розвивались події того злощасного дня, дивіться далі в нашому матеріалі. Лютий 2014 року. В Києві перемагає революція гідності. Президент Янукович через український півострів тікає до Росії, а в Сочі ще не завершено зимову олімпіаду. Утім, це не заважає російській владі переконати військові сили з міжнародної події до тихого та спокійного Криму. Саме у цей період Росія розпочинає активні дії захоплення півострова, переслідувати кримських майданівців та розклеювали листівки про зрадників півострова. Медійно воно так наче було, що не було російської армії, навіть Путін сам відмовлявся від цього. А потім виявилося, що це була російська армія. І зробивши злочин окупації, вони стверджують, що це був вільний, демократичний і чесний вибір кримчан, що знову є фейком. Показовим виступом та театральною виставою називають і так званий кримський референдум. Громадський активіст, кримчанин Анатолій, розповідає про нечесні та неофіційні вибори. І про рішення, сплановані заздалегідь, і про те, що мешканців півострова залякували правим сектором, а в містах створювали блокпости та агітували за Російську Федерацію. Референдум не треба розглядати як референдум, як офіційну подію. Тобто це театральна вистава, яка не несе ні юридичної сили, ні фактично це картинка тоді була намальована для того, щоб показати, начебто люди зголосилися приєднатися до Російської Федерації. Уже за 2 дні після референдуму Володимир Путін дає розпорядження прийняти Крим і Севастополь до складу Російської Федерації. Це і стало поштовхом для нової хвилі переслідувань проукраїнсько налаштованих кримчан. Прийшло історичне висоєднання Криму і Севастополя з Росією. До офісу почали приходити представники самооборони. Регулярно, двічі на день вони приходили зранку, ввечері, шукали мене. Шукали для того, щоб налякати і зупинити мою проукраїнську риторику. З підняттям триколору над півостровом до Криму прийшло і нове російське життя. За 2014 рік лишень до одного Севастополя переїхали понад 200 тисяч громадян Російської Федерації. Це були наймані військові зі своїми сім'ями.
Водночас корінних кримчан на території ставало все менше. Заміщення населення, про яке варто говорити, та з Криму виїхало приблизно 50 тисяч мешканців півострова, але до Криму завезли величезну кількість військових, ФСБшників, тих, хто працює в бізнесі, в місцевих адміністраціях. Продуманий та ретельно спланований трюк вдався. Уже з кінця березня з усіма військовими перезаключили контракти, поставили нові умови силовикам. Усі центри міського зв'язку оперативно взяли під охорону. Кримська міліція купилась на високі зарплати. Інакодумці проросійських сил почали кидати за грати. Боротьба за півострів йшла на політичному рівні. Переслідували, а потім вже вони їхали, покидали Крим, їх відпускали. Але от саме в ці події, в ці дні, 15-16, коли вже такий накал стрес-тей був, да, великий, то це була загроза для життя. За 5 років анексії півострів максимально віддалився від материка. Просто розуміти, що в людей не питали, це перше, їм цю дійсність нав'язали. Це була військова операція, да, по окупації Криму. І сьогодні ці люди фактично живуть в умовах заручників. Тимчасова втрата 7% території і більше 2,5 мільйонів кримчан. Та ключовим наслідком стала мілітаризація України, обмеження у соціальній інтеграції громадян. Крим готували до окупації військово, політично, інформаційно. Ірина Кондрачук, Руслан Онищенко, Михайло Зірба. Новини «Правда тут». Ось герой нашого наступного матеріалу. Добровольцю пощастило вийти живим з Іловайського котла. Утім, не повернути знову на передову він не зміг. Доброволець позивним «Айболиць» двічі на рік досі їздить в зону бойових дій, аби рятувати життя побратимів. Заслужений лікар Всеволод Стеблюк, він же Айболіт, доброволець, який ще на початку російської агресії, незважаючи, вступив до лав новоствореного батальйону «Миротворець». Професор був військовим лікарем на сході України, брав участь у боях під Іловайськом, а також написав автобіографічну книгу «Синдром АТО. Нотатки Айболіта». Були болючі моменти, коли я їхав оцим от коридором під вогнем, коли все рвалося навколо, коли на твоїх очах падали хлопці, а ти не міг підійти до них, під'їхати, тому що просто не мав права. Ти мусив виконувати завдання виходу, вивезу тих поранених, які в тебе. Разом із побратимами доброволець брав участь у боях за Слов'янськ, Попасну, Торецьк, Майорське та Зайцеве Донецької області. Потрапивши в оточення під Іловайськом, Айболіт, ризикуючи власним життям, врятував 87 українських поранених бійців. Військовий упевнений, Іловайськ зазнав трагічний кінець не лише через вторгнення російського агресора. Причинами стали дезертирство окремих командирів та помилки при плануванні. Помилки трагічні. Інша справа, що довести, чи вони були навмисні, чи випадкові, але все-таки при плануванні і здійсненні цієї операції з української сторони. Восени 2014 року Всеволод повернувся до мирного життя. Зараз він викладає у військовій медичній академії. Лікар створив перший в Україні центр психофізичної реабілітації, а головним напрямком його діяльності стала медико-психологічна реабілітація учасників АТО. Професор зізнається, держава не приділяє добровольцям достатньої уваги. Навіть йдуть спроби використати їх у вирішенні різних політичних протистоянь. Було зроблено дуже багато зусиль для того, щоб той добровольчий рух, який був у 2014 році, щоб його не стало. Ну, по-перше, це було віднесено, це один із пунктів Мінських угод, яким було сказано, що ліквідація всяких незаконних чи парамілітарних, чи якихось озброєних формувань, які не відносяться до збройних сил чи правоохоронних органів. Лікар перебував на сході безперервно упродовж 2 місяців, а зараз він двічі на рік навідується в зону ООС, щоб допомагати пораненим. Професор переконаний, доброволець – це не просто назва. Це стан душі, це оголений нерв, це совість, яка не дає спокійно спати, коли над країною насуваються хмари. У музеї історії України в Другій світовій війні презентували силіконову фігуру Всеволода. Скульптура є точною копією лікаря, що стало для нього справжнім сюрпризом. Юлія Улинець, Владислав Леонов. Новини «Правда тут». Невчасні, часом парадоксальні виправдання українських силовиків. Несподівані ротації серед головних претендентів на президентську посаду. А також як знаних на всю країну літераторів перетворюють на рупор політичної агітації. Про це і не тільки в продовженні «Правди тижня».
Журналіст бігу зламав код до диску з інформацією. Правоохоронці вели справу, але журналісти їх випередили. І тому подібні виправдання цього тижня чули українці з вуст головних українських силовиків. І не дарма ті намагалися вибілити свою репутацію, адже ті, хто мав розслідувати корупційні оборудки Гладковських, були з корупціонерами заодно. Це доводить фінальна серія розслідувань про розкрадання в «Укроборонпромі». Виявилося, що і в СБУ, і в ГПУ, і в військовій прокуратурі, і навіть в НАБУ не просто знали про це, але й робили все, щоб злити справи корупціонерів. Як же вони пояснюють свою появу в матеріалах журналістів? Дивимось. Журналісти знову випередили прокурорів. Юрій Луценко виправдовується уже після четвертої частини розслідування «Бігус.Інфо». Але все у тому ж стилі. Військова прокуратура, Служба безпеки нікого не кришує. Зловлені шахраї, які разом з Рогозою займалися шахрайством, знаходяться з 18-го року на лаві підсудних. Адже виявилося про схеми сина донедавна заступника секретаря РНБО Олега Гладковського та його друзів Рогози і Жукова знали усі правоохоронні органи. Розслідували їх і навіть власноруч закривали. За великі хабарі. Що ДФС? Мене дергають, там 8 тисяч доларів. ГПУ хоче передачу. Зараз пойду куплю конфет. Чи зливали справи, Юрій Луценко говорити не береться. А от чому розслідування журналісти оприлюднили лише зараз, припускає. Йому треба було зламати коди диску. А нам треба було провести податкову перевірку. Каже, переписки має вивчати НАБУ. Міністр внутрішніх справ мовчки відсиджується. Голова СБУ Василь Грицак теж небагатослівний. Лише запевнив, уже почали внутрішнє розслідування щодо працівника Київського управління Служби безпеки Дмитра Москаленка, який і передавав гроші за закриття справ. Той, про якого йшлося в розслідуванні, притягується в цей час до кримінальної відповідальності. Але руки у справі забруднив не лише він. Нацполіція, Державна фіскальна служба, військова прокуратура, Генпрокуратура та Служба безпеки – усі вони, за версією розслідувачів, регулярно отримували хабарі від Андрія Рогози, бізнес-партнера Гладковського-молодшого. У компанії хлопчиків він відповідав за часні подарунки правоохоронцям, аби ті не заважали возити контрабанду і уникати податків. Солнышко, Андрій-то приїхав, ну я же говорил тебе, що мені нужно 10, чакра ти моя. Каких 10? Ті, які мої. Баксов. Фігурує у цій схемі і створене для боротьби з такою корупцією НАБУ. Його детективи відкрили справу про підозрілу закупівлю танкових прицілів Харківському бронетанковому заводу. Рогоза заплатив і його фірма «Оптимус Спецдеталь», через яку і прокручували оборудки, дивом зникла зі списку фіктивних. Ще й отримала довідку про нібито благонадійність. Артем Ситник запевняє, жодної справи по оборудках Гладковського у них не було. А журналісти не так трактували службові документи. В трьох відповідях із чотирьох це підприємство фігурувало як таке, що відпрацьовується непричетність до певних дій в рамках цього провадження. В той же самий час, в другому листі, на якому так акцентували увагу журналісти, цього підприємства немає. А от детектив Євген Шевченко, якого згадують у розслідуванні, насправді ніколи не був працівником бюро. Хоча називав себе позаштатним, згодом просто другом НАБУ, і теж фігурує у переписках хлопчиків, як зв'язковий і куратор відкупу. У Фейсбуці почав виправдовуватися. Мовляв, він таким чином хотів викрити схеми Гладковського, але не вдалося. Під ранок свою заяву зі сторінки чомусь видалив. У розслідуванні згадані лише троє співробітників НАБУ. І про дискредитацію роботи усього бюро говорити не варто, вважає Віталій Шабунін. Каже, потрібно дочекатися висновків Державного бюро розслідування і внутрішньої перевірки. Ситник мав би відсторонити всіх трьох фігурантів сюжету, два детектива і Гізоуглава, і гарантувати, що і безпека внутрішня, і ДБР, як зовнішня інституція, матимуть весь потрібний їм доступ. Зробити це закликали Ситника і у Раді громадського контролю НАБУ. А слідчі нещодавно створеного ДБР, що опікується злочинами посадовців, відкрили справу щодо ймовірних хабарників у всіх чотирьох правоохоронних органах. Це третя справа, яку відкрили після виходу розслідування. Раніше НАБУ зареєструвало два провадження через оборудки в «Укроборонпромі», на яких держава втратила 250 мільйонів гривень. Новини, правда, тут. Розкрадання оборонної сфери оточенням Порошенка вже встигли наректи Свинарчук-гейтом. Однак журналісти та експерти кажуть, що це лише невелика частина того, як влада та керівництво оборонки наживаються під час війни. Дивіться далі про ще три гучні кейси, які вдалося розслідувати, а також як на журналістів полювали ті, хто заробляють на крові. Не дивлячись на клікуш і цих провокаторів,
які зривають контракти. Ми будемо розробляти зброю. Ми будемо забезпечувати збройні сили. Провокаторами рік тому голова парламентського комітету нацбезпеки і оборони називав журналістів, які виявили корупційну схему на закупівлі бойових машин піхот для армії. Тоді з'ясувалося, що Міноборони перекупила у польської компанії прокладки 200 одиниць за 40 мільйонів доларів. Хоча ця фірма купила техніку у Чехії у 8 разів дешевше. Переплата йде дуже суттєва, і мене дуже дивує, що міністр оборони Степан Полторак візує ці контракти, ставить свій підпис. Також журналісти з'ясували, що Україна через кіпрську компанію поставила Сербії 109 пакетів детонаторів за всемеро заниженою від ринкової ціною. 600 мільйонів євро осіли в кишенях схемщиків, а Сергій Пашинський тоді обурився, бо журналісти назвали кураторами схеми тепер вже скандально відомого екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського, самого Пашинського та його сина. Саме через його відділ Антона Пашинського, проходять експортно-імпортні операції спецтехноекспорту «Укроборонпрому», в яких задіяні посередники. Тоді НАБУ порушило за цими фактами справу і почало власне розслідування. А журналіст тим часом виявив ще одну схему закупівлі БМП-1 тепер же через кіпрську прокладку. Щоправда, тут на закупівлі БМП ціну завищили лише на 20 тисяч доларів на одиниці. А Сергій Пашинський продовжує наполягати, що все було добре, а журналісти – диверсанти. В результаті цього ми недоотримували цілий механізований батальйон. Батальйон механізований БМП. Тому що наші польські партнери хочуть їх продати дорожче в іншу країну, то мене виникають питання, а цей журналіст працював на правду чи на ФСБ? Та одними гучними звинуваченнями цього разу не обійшлося. ГПУ через суд отримала доступ до усіх листувань і матеріалів журналіста. Щоправда, потім він виграв апеляцію. Почали вимагати, щоб я розкрив свої джерела інформації, як журналіст-розслідувач. Вони хотіли читати мою електронну пошту. І це був, безумовно, тиск на мене, як на журналіста. Водночас детективи і прокурори минулого тижня вручили підозри по кейсах з кіпрськими прокладками чинному та колишньому керівникам спецтехноекспорту та ще трьом працівникам. Хоча поки ще не зрозуміло, чи фігурує у справі Пашинський-молодший. Окрім того, експерти згадують ще й про виробництво горизвісних мінометів «Молот». За останні кілька років вони вибухали 9 разів. Загинуло 5 військовослужбовців. Ще близько 10 отримали поранення. Моніторинг ДФС виявив, що при виробництві молотів теж використовувався ряд фірм з ознаками фіктивності. А військова прокуратура нарахувала збитків на 7 мільйонів гривень. Ці міномети «Молот», які складали по факту різні фірми, а не завод «Маяк», були зібрані з дефектами. Міністерство оборони заплатило за ці міномети і прийняли їх з дефектами. Зараз ці міномети є забракованими, їх вже не використовують. Окрім того, дві справи про розкрадання НАБУ вже направило до суду. Одна щодо розкрадання коштів на закупівлі палива, інша для двигунів танків в Росії львівським бронетанковим заводом. Таку колосальну кількість крадіжок в армії експерти пов'язують із засекреченням сфери. Це була пропозиція ухвалити спеціальні вимоги до прозорості оборонних замовлень, але закон був заветований чинним президентом. Додамо, що 2 роки тому журналісти «Української правди» оприлюднили розслідування про те, що стратегія, напрацьована «Укроборонпромом», не передбачає будівництво і закупівлі новітньої техніки, а лише закупівлі, ремонти і модернізацію старої. Тоді СБУ тиснула на редакцію з вимогою видалити матеріал, який, мовляв, шкодить нацбезпеці. Новини «Правда» тут. І до теми виборів. Гучні корупційні скандали і взаємні звинувачення в підкупі виборців. Високопосадовці з владної коаліції, які хочуть примкнути до опозиції, та опоненти, які ворогують лише на публіку. Ці речі тісно супроводжують цьогорічні виборчі перегони. Хто з ким і проти кого? Дивимося. Взаємні звинувачення у підкупі. Порошенко сьогодні скупає голоси масово. Всі це знають. Галас Юлії Володимирівни про те, що хтось скуповує голоси, мав на меті відволікти увагу і прикрити її власну злочинну схему. Обшуки в офісах конкурентів. Гучні корупційні скандали. За документами «Батьківщини», звідси люди перераховували партії понад 12 мільйонів гривень. Але й тут ми також виявили тих, хто нічого не знає про власні пожертви на користь партії. Петро Олексійовичу, не позортеся, не тікайте! Скільки рук ви вже відрубали тим, хто краде на армії?
Та цього разу виборчий період супроводжують не лише скандали і побиті горщики. Уже відбулось і кілька неочікуваних об'єднань. Тут не йдеться про те, що влада, опозиція, тут йдеться зовсім про інші речі. Сюрпризом для багатьох став союз, який важко не помітити. Юлія Тимошенко і Арсен Аваков. Поліція, яка підвідомча Міністерства внутрішніх справ, активно стежить за порушеннями з боку діючої влади. А лідерка «Батьківщини» відкрито симпатизує міністру. Це перший раз в історії політичних виборів міністр внутрішніх справ не буде прикривати фальсифікації, підкупи, які будуть здійснювати з діючим президентом. Політологи пояснюють це тим, що Народний фронт і сам міністр не хочуть віддавати своїх посад в уряді, якщо президент таки зміниться. Хоча сам Аваков будь-яку співпрацю з Тимошенко відкидає і переконує, що він на цих виборах незалежний. Народний фронт, який з одного боку на вибори наче не пішов, але з іншого боку розкладає яйця в різні кошики, як типовий український олігарх. Яка їхня мета? Зберегти свої позиції. Журналісти пишуть, що інша частина Народного фронту зближується навпаки з блоком Петра Порошенка. А сам президент дуже часто з'являється на каналах Віктора Медведчука. А кандидат, який у партії разом з Віктором Медведчуком з'являється на телеканалі, який пов'язують з Порошенком. Послухати Юрія Бойко, співголову фракції по блоку. Почуємо Юрія Бойко. Тобто так звані опозиціонери в лапках, які висунули Юрія Бойка на посаду президента, насправді продемонстрували тотальну лояльність чинному гаранту. Це вкотре доводить, що дехто не лише вправно підібрав собі активи Януковича, замість того, щоб їх конфіскували в інтересах громадян. Це підтверджує також, що цей самий дехто перебуває в системній домовленості з кумом Путіна. Важливим стало об'єднання кандидатів у президенти Анатолія Гриценка і Андрія Садового. До них приєдналися й Дмитро Добродомов та Дмитро Гнаб. Андрію Садовому Гриценко пообіцяв бути чесним. А от Гнаб каже, це підтримав без жодних попередніх домовленостей. Я підтримав його безумовно. Ніяких домовленостей. Ви не спілкувались? Не спілкувались. Більше того, в Фейсбуці я у нього забанений. Водночас нещодавно в ефірі одного з телеканалів Тимошенко, Гриценко, Садовий та Володимир Зеленський підписали меморандум, згідно з яким зобов'язуються спільно стежити за чесними виборами. Їх спільна поява на телеканалі свідчить про бажання його власника, олігарха Ігора Коломойського, аби влада змінилась, кажуть експерти. Телевізійна картинка не дає прямої відповіді, що от тільки на цього ставить олігарх. Аналіз мною телеканалів, фактично ахметовських, порошенківських, показує про те, що вони направлені на те, щоб більше залишилася та влада, яка є. А аналіз телеканалів, які більше пов'язані з Коломойським, з Пінчуком, направлені на те, що влада може і змінюватися. Остаточно у списку кандидатів у президенти 39 осіб. Їхні імена та прізвища ледь втиснули у бюлетень 80 сантиметрів завдовжки. Така кількість охочих сісти в крісло гаранта – рекорд для України. Новини, правда, тут. А допоки топ-чиновники ділять важелі впливу і голоси виборців, ми не припиняємо розповідати про кожного, хто забажав посісти крісло українського гаранта. Почнемо з кандидата, який вже вдруге вирішив взяти участь у президентських перегонах. І хоча першого разу Юрій Кармазін посів 10-те місце з 13-ти, набравши менше 1% голосів, він все ж вирішив випробувати долю вдруге. Юрій Кармазін народився 21 вересня 1957 року у місті Звенигородка Черкаської області. З 1974 по липень 1976 року робітник Смілянського міськпобуткомбінату. 1976 і 1981 роки навчався в Одеському національному університеті імені Мечникова на юридичному факультеті. З грудня 1980 по 1982 рік помічник прокурора Центрального району міста Одеси. З 1982 по 1984 роки помічник прокурора Одеської області. З 1984 по 1985 роки заступник спеціального прокурора Одеської області. З листопада 1985 по серпень 1992 року прокурор Приморського району міста Одеси. З липня 1992 року суддя Одеського обласного суду. З липня 1994 голова слідчої комісії в справі АСК «Бласко». З 11 травня 1994 по 12 травня 1998 рік народний депутат України другого скликання. З січня 1996 року заступник голови Одеської обласної організації Конгресу української інтелігенції. З 12 травня 1998 року до 14 травня 2002 народний депутат України третього скликання.
засідання. У 1999 році кандидат у президенти України. З 14 травня 2002 до 25 травня 2006 народний депутат України 4-го скликання. До травня 2006 року був членом фракції «Наша Україна». 26 березня 2006 балотувався у народні депутати України від блоку Юрія Кармазіна. З 23 листопада 2007 року народний депутат України 6-го скликання від блоку «Наша Україна» – «Народна самооборона». У 2012 році на виборах до парламенту участі не брав, оскільки ЦВК відмовила йому у реєстрації. У лютому 2016 року став одним з організаторів руху «Революційні праві сили», що намагалися організувати Третій Майдан та закликати до повалення чинної влади. У травні 2018 року Кармазін проголосив себе гетьманом козацтва всієї України. Далі поговоримо про кандидата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслана Кошулинського. Найбільшої популярності він набув в період 20-21 лютого 2014 року, коли одноосібно керував Україною. Очолював тимчасову спеціальну комісію з підготовки проекту закону про розвиток і застосування мов в Україні. А ось взимку 2015-го політик отримав повістку в армію, прийняв присягу і пройшов 26-денний навчальний курс. Після цього разом з однопартійцями вирушили артилеристами в зону АТО в складі 44-ї бригади. Що обіцяє цей кандидат? Дивимося просто зараз. Руслан Кошулинський народився 9 вересня 1969 року у Львові. З 1987 по 1989 солдат строкової служби, заступник командира взводу зі званням старшого сержанта групи радянських військ у Німеччині. У 1991 році закінчив технологічний факультет кооперативного технікуму у Львові. У середині 90-х поїхав на кілька років працювати в тайгу на північ Красноярського краю. В артілі, що здобував золото, був кухарем. З 1996 року член СНПУ. З 1999 по 2001 роки завідувач виробництвом ДП АТК «Турист» міста Львів. З 2001 року помічник-консультант народного депутата України Олега Тягнобока. З 2002 по 2003 роки заступник голови правління ОСБ МЖК «Поступ» міста Львів. У липні 2006 року закінчив Тернопільський державний економічний університет. З серпня 2008 року є заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У 2012 році на парламентських виборах Руслан Кошулинський займав посаду голови Центрального виборчого штабу ВО «Свобода». У 2012-2014 роках був народним депутатом України 7-го скликання. 13 грудня 2012-го був обраний на посаду заступника голови Верховної Ради України. 20 та 21 лютого 2014 року одноосібно керував Україною, очолював тимчасову спеціальну комісію з підготовки проекту закону про розвиток і застосування мов в Україні. З листопада 2015 року депутат Львівської обласної ради. Ми ж не припиняємо розповідати вам про усіх кандидатів на пост глави держави. Наразі під приціл команди «Правда тут» потрапив Віктор Кривенко. Український політик, громадський діяч та держслужбовець, керівник національних програм «Технополіс» та індустріальні парки України. Що ще варто знати про цього кандидата? Дивимося далі. Віктор Кривенко народився 9 січня 1982 року у місті Дніпродзержинськ на Дніпропетровщині. З 1998 по 2003 роки навчався у Дніпропетровському державному університеті за фахом фінанси. З 2002 по 2008 рік навчався у Харківській юридичній академії імені Ярослава Мудрого за фахом правознавства. З 2008 по 2011 роки навчався в Національній академії державного управління при президентові України за фахом державне управління у сфері національної безпеки. З березня 2005 по вересень 2009 року заступник генерального директора з розвитку та інновацій державного підприємства виробниче об'єднання «Південний машинобудівничий завод» імені Макарова у Дніпропетровську. З лютого 2009 по березень 2010 року заступник генерального директора Національного космічного агентства України. З березня 2011 по січень 2012 років радник генерального директора державної компанії «Укрспецекспорт». З лютого 2012 по січень 2013 років радник генерального директора державного концерну «Укрборонпром». З червня 2012 по січень 2013 років радник міністра економічного розвитку і торгівлі України. З березня 2013 по лютий 2014 років радник з питань розвитку індустріальних парків віце-прем'єр-міністра України. З лютого 2014 року голова Координаційної ради «Національні інноваційні проекти». З березня 2014 і по цей час радник на громадських засадах міністра фінансів України. З листопада 2014 року народний депутат України
не позафракційний. З 28 травня 2017 року голова політичної партії «Народний рух України». У 2006 році кандидат у народні депутати у списку партії Інни Богословської Віче. У 2014 році на парламентських виборах в Україні кандидат у народні депутати у списку партії «Самопоміч». 31 серпня 2015 року був виключений з фракції «Самопоміч». Після виходу з партії «Самопоміч» вступив до Народного руху України і з дозволу з'їзду партії задля створення урядової більшості 31 березня 2016 року приєднався до фракції БПП. 6 лютого 2018 року за рішенням з'їзду Народного руху України на знак незгоди з діяльністю уряду вийшов з фракції БПП. Далі в рубриці «Кандидат» – той, хто вже вп'яте намагається посісти головну посаду в країні. Олександр Мороз знову вирішив спробувати свої сили в президентському марафоні. Нагадаю, політик з 1994 по 98 і 2006 по 7 роки очолював Верховну Раду України. А найкращим досягненням за усі рази балотування на посаду президента стало третє місце в 94 та 99 роках. Олександр Мороз народився 29 лютого 1944 року у селі Буда на Київщині. У 1965 році закінчив Українську сільськогосподарську академію. У 1983 році закінчив вищу партійну школу при ЦК Компартії України. З 1966 по 1974 роки завідувач відділу механізації сільського господарства Таращанського технікуму механізації. З 1975 по 1976 роки старший інженер Київського обласного об'єднання «Сільгосптехніка». З 1976 року завідувач сектору, а заступник завідувача сільськогосподарського відділу Київського обкому КПУ. У 1983-1989 роках секретар Київської облпрофради, перший секретар РК КПУ. У 1990 році обраний народним депутатом України, увійшов до комісії з питань АПК та групи аграрники, став лідером комуністичної більшості. Після заборони КПУ був одним із ініціаторів створення Соціалістичної партії України і її очолив. У березні 1994 року знову обраний народним депутатом. У травні того ж року очолив Верховну Раду України. У червні 1994 року балотувався на посаду президента України. У першому турі здобув третє місце серед семи претендентів. У 1998-му потрапив до Верховної Ради за списком блоку Соцпартії і Селянської партії України. Очолив фракцію «Лівий центр». До 2000 року керував парламентським комітетом з питань аграрної політики та земельних відносин. У 1999 році був кандидатом у президенти від соціалістів. У 2002 році обраний до парламенту за списком Соціалістичної партії. Очолив фракцію СПУ, працював в комітеті з питань правової політики. У 2002-2003 роках активно долучався до масштабних протестних акцій «Повстань Україна». У 2004 році балотувався на вибори в президенти України. У першому турі набрав 5,81%, у другому турі підтримав Віктора Ющенка, поставивши однією з головних умов підтримки впровадження політичної реформи, тобто перетворення України на парламентсько-президентську республіку. У 2006 році обраний до парламенту за списком Соціалістичної партії. На виборах 2007 року Соціалістична партія не подолала 3-відсотковий бар'єр і Мороз не отримав депутатського мандата. На президентських виборах 2010 року здобув підтримку у 0,38% виборців. Наступний кандидат на пост гаранта країни – мільярдер і екс-губернатор Донеччини Сергій Тарута. Ще кілька років тому був власником низки розкішних маєтків і навіть був визнаний одним з найбагатших людей планети за списком журналу Forbes. Однак нині скаржиться, мовляв, після конфлікту на Сході втратив майже половину прибутку. Сергій Тарута народився 23 липня 1955 року у селі Виноградне на Донеччині. З 1974 по 1979 роки навчався у Ждановському металургійному інституті. У 1991 році співвласник заснованого музею національного культурного надбання «Платар». З 1994 по 1999 роки навчався у Донецькій державній академії управління. У 1995 році створив і очолив зовнішню торгівельну фірму «Азовімпекс». У 1996 році фірма «Азовімпекс» виступила одним із засновників корпорації «Індустріальний союз Донбасу». З 1998 по 2006 роки депутат Донецької облради, член постійної комісії з питань землі та природних ресурсів. У 2002 році очолив раду директорів корпорації «Індустріальний союз Донбасу», співголова Індійсько-української торгово-промислової групи. З квітня 2004 по травень 2005 року член Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. З грудня 2006 голова спостережної ради ВАД «Дніпропетровська»
Дніпропетровський металургійний комбінат імені Дзержинського. З 2 березня 2014 по 9 жовтня 2014 голова Донецької обласної державної адміністрації. Буквально вчора Сергій Тарута заявив про об'єднання з командою кандидата у президенти Юлії Тимошенко. Під час спільної прес-конференції в Києві обидва політики оголосили, що відтепер разом працюватимуть на користь лідерки БЮТ. Утім, усі, хто хотів віддавати голоси за нього, просить голосувати за Юлію Тимошенко. Домовленості між кандидатами нібито ініційовані самим Тарутою, закріплені в меморандумі про співпрацю. Тим часом Тимошенко заявила, що їхні політсили об'єднують свої програми, які співпадають відсотків на 80. Наші команди, коли вони об'єдналися, вони стали просто набагато сильнішими для того, щоб цей шанс, який знову дає історія Україні, шанс зламати стару, прогнилу, кланово-олігархічну систему, замінити її на демократію, на баланси і підконтрольність влади, замінити на чесне правосуддя, на успішну країну і успішних людей. Я переконана, що об'єднавшися разом, ми зможемо досить швидко повернути мир на Донбас, повернути і Донбас, і Крим до України. Зараз мої амбіції команди йдуть на задній план. Ми будемо в виборчому процесі дуже активні, але будемо з людьми спілкуватися, зараз їхати і казати, що це єдиний правильний вибір для України. Зауважу, що попри рішення, Тарута вже не може офіційно зняти свою кандидатуру, його прізвище лишиться у бюлетенях. Ну а далі поговоримо про того, чиї ініціали абсолютно збігаються з ініціалами лідерки Батьківщини Юлії Тимошенко. Поява Юрія Тимошенка неабияк розлютила б'ютівку. Мовляв, виборці, які хотітимуть віддати свій голос за неї, можуть з неуважності проголосувати за іншого Тимошенка. Тож, чи так це насправді, що ще варто знати про цього кандидата? Дивимося далі. Народився 3 квітня 1961 року у селі Дивному у Росії. З серпня 1982 по січень 1983 року експедитор торгового відділу в Коломийському управлінні громадського харчування. З лютого 1983 по травень 1985 року експедитор в головному управлінні торгівлі Міністерства оборони СРСР. З червня 1985 по жовтень 1985 роки робота по договору ремонтні роботи у колгоспі. З грудня 1986 по квітень 1988 року робітник цеху підсобних промислів у колгоспі «Жовтень» Тернопільської області. З квітня 1988 по грудень 1989 року маляр-висотник у колгоспі «Шляхом Леніна». З 1989 по 1993 року маляр-висотник у кооперативі «Будівельник». З 2006 по 2013 роки водій-експедитор УТО «Українська видавнича спілка». З травня 2014 року гвардієць 1-го батальйону оперативного призначення імені генерала Кульчицького Національної гвардії. Кандидати у президенти продовжують посилювати свої команди людьми, думка яких має вагу в суспільстві, а схвальне реноме напрацьоване десятиліттями. Особливо активно подібна методологія працює в штабі чинного глави держави. Черговим прихильником Петра Порошенка виявився знаний український поет Дмитро Павличко. Його закличні промови на підтримку гаранта зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» в Богуславі, що на Київщині. Там 14 березня в будинку культури літератор проводив свій творчий вечір. Запрошеними на зустріч з поетом були переважно працівники з бюджетних установ. Окрім самого Павличка, зі сцени до глядацької зали зверталися представники чинної влади Богуславського району. Тож, як засвідчують в опорі, спершу поет дійсно говорив про свою творчість, втім через деякий час став згадувати кандидата в президенти Петра Порошенка. Я був 10 років тому довіреною особою Петра Порошенка. Я виступав з ним, їздив по Західній Україні, по моїй батьківщині, такий найближчий. І мені вдалося тоді дуже багато зробити для того, щоб Петро Порошенко став президентом. І я хотів би вам сказати, ви це все знаєте, але нам треба не просто знати, але жити тими двома заповідями,
яку наш нинішній президент уже сформулював для нас. Після цього дійшла мова й до ще одного кандидата, представника від «Свободи» Руслана Кошулинського. Думаю, що Кошулинський є такий так само претендент на пост президента. Я написав йому листа, бо я вважаю, що він близький до мене за своєю ідеологією. Ви розумієте, це є така партія «Свобода», яка дотримується того, що ми повинні мати на чолі нашої держави людей національно свідомих, сформованих і так далі. Але я вважаю, що Кошулинський має цілком право і необхідність поєднатися з Петром Порошенком, тому що що робить сьогодні армія Петра Порошенка? Вона співає тих самих пісень, які співає партія Кошулинського. Дивним, як для творчого вечора Дмитра Павличка, було і те, що сам поет став переповідати біографію Порошенка. А ще наголошував на тому, що інші кандидати його дискредитують. Фіналом стали відкриті заклики голосувати за чинного главу держави на прийдешніх виборах. При цьому український поет був щедрим на образи у бік головних опонентів Порошенка, зокрема Юлії Тимошенко та Володимира Зеленського. Сам чинний глава держави також не забуває за себе агітувати відкрито. Від самого ранку в центр Києва почали стягувати підрозділи поліції. Найбільша їхня кількість розташувалась біля Михайлівського собору. Там чатувало сотні охоронців. Загони силових підрозділів також вишукувалися вздовж встановленого на площі паркану біля сцени. Зауважу, що широко захід не анонсувався. Інформація про нього поширювалась переважно через агітаційні намети кандидата в президенти. В програмі зустрічі виступи Тараса Петриненка, Тетяни Горобець, гурту «Козак Систем», Тараса Чубая та гурту «Плач Єремії». Також на площі присутній мер Києва Віталій Кличко. Близько 12-ї години до виборців вийшов чинний глава держави. Ближче до сцени пропускали лише, як сказали охоронці, людей за списками. До них не увійшли журналісти. Загалом близько 10 рамок з металошукачами вишукували довкола сцени. Серед натовпу – люди не тільки з Києва, а й з інших регіонів України. Зокрема, дехто зізнався, що живе в Кагарлицькому районі, ще за місяць людям повідомили про зустріч з президентом в Києві. Задля цього виборців організовано доставили до столиці. І на завершення перейдемо до подій світових і дізнаємося, які дані вдалося отримати експертам, які розшифрували дані чорних ящиків Боїнга 737. Ім'я лідера президентського голосування в Словаччині, а також про національне свято, яке сьогодні відзначають ірландці. Які світові релігійні громади не визнають ПЦУ? Яким чином можуть змінити технологію з оплати праці українцям? А також ініціатива столичних посадовців, яка покращить фінансовий стан матерів. Про це дивіться далі. Албанська церква не визнала Православну церкву України. За нею таку ж думку висловила і сербська. І це не єдина відмова ПЦУ серед 15 церков, які існують в православ'ї. Чому світові релігійні спільноти не підтримують нас і чим це загрожує? Дивимось. Православну церкву не визнали, а в канонічності Епіфанія взагалі сумніваються. Так відреагувала Албанська церква на новостворену ПЦУ. Висловити стурбованість через визнання Константинопольським патріархом заднім числом хіротоній, здійснених відлученням і відданим анафемі Філаретом Денисенко, хіротонії якого не дійсні, позбавлені благодаті і дії Святого Духа. Хоч Вселенський патріархат надав у січні Україні Томос про автокефалію і що не менш цінно за церковними канонами Варфоломій провів спільне богослужіння з Епіфанієм і причастився з ним зі спільної чаші. Деякі з інших 15 церков у православному світі пручаються. Зокрема, сербська повідомила, що ПЦУ не визнаватиме. Мовляв, для них в Україні існує тільки одна церква. Її очолює не Епіфаній, а Онуфрій. А розкольники залишилися розкольниками. Ця риторика дуже нагадує російську, адже не є секретом, що на частину церков має вплив РПЦ, яка, до речі, і допомагає грошима. Проект, не маючи відношення к вірі, а наскрізь фальшивий, реалізується сьогодні на Україні.
Румунська, яка начебто й мала визнати ПЦУ, теж раптом висунула вимоги. Готова визнати в обмін на гарантії прав і свобод румуномовних церковних громад колишнього московського патріархату на Буковині. Ось це одне із сіл у Чернівецькій області. Прихожан російської церкви все влаштовує, тому про перехід не задумуються. Бояться, що змусять службу проводити не румунською, а українською мовою. До того ж, сліпо довіряють священникам. Тих вірян, які за ПЦУ – одиниці. Старше покоління вже треба оставити так, як вони є. А молоде покоління, то вже треба їх, ну, як говорять, підготовити, щоб вони знали добру мову, українську мову. Не визнає ПЦУ, ймовірно, і болгарська, бо і на неї має желаний вплив Москва. Наприклад, на території цієї країни Кирил нахабно відчитав, як хлопчика болгарського президента, бо той, коли дякував Росії, яка допомогла у війні з Османською імперією ще в 19 столітті, згадав інші країни. Я дуже сподіваюся, що средства масової інформації нас слышать і передадуть некоторе розчарування патріарха, який услышав неправильную историческую интерпретацию событий, связанных с освобождением Болгарии. А ще можуть бути особисті інтереси. Наприклад, сербська боїться незалежності церков сусідніх країн. Сербська церква дуже побоюється, що автокефалію отримують Македонська православна церква і Чорногорська. Проте немає драматизму в тому, що поки що деякі церкви поставили на паузу визнання. Адже їм потрібен час, щоб отримати відповіді на питання, які хвилюють, заспокоює експерт. Албанська церква хоче від Вселенського патріархату отримати аргументи про те, в який спосіб було визнано в канонічному статусі ієрархію теперішньої вже помісної української православної помісної церкви. Експерти додають, що Україну розбестили швидким отриманням Томосу, тому ми очікуємо такого швидкого розвитку подій. Проте цей процес може затягнутися. І це цілком нормально. Новини «Правда» тут. 25 гривень 13 копійок. Саме стільки коштує година праці в Україні, відштовхуючись від мінімальної заробітної плати. В той час, як за кордоном, людська праця за годину оцінюється в рази більше. Трудова міграція, слабка економіка та понаднормовий робочий день – це ті фактори, на які впливає ефективність та оплата праці. Аби українці не шукали кращої долі за кордоном, українські економічні експерти пропонують вирішення. Що воно перед собою передбачає та чи є реальним? Дивимося далі в нашому матеріалі. Економічний експерт Олексій Дорошенко пропонує відійти від звичної місячної оплати праці в Україні і перейти на європейську погодинну. Чоловік запевняє, це неабияк може вплинути на трудову міграцію та ефективність праці. Адже ті країни-сусіди, до яких щороку виїздить працювати тисячі українців, платять працівникам за кожну відпрацьовану годину, а так звану мінімалку затверджує не закон, а угода між профспілками та роботодавцями. В нас в законодавстві є норма про те, що українець має отримувати плату, якщо він працює сверхнормові. Але це залишилось лише на великих підприємствах. Якщо ми говоримо про якраз великий приватний сектор, то тут немає традицій, немає звичок платити сверхнормові. Погодинна оплата праці є одним із кроків переходу на європейський стандарт, певен експерт. Така зміна стане поштовхом для приватного і державного сектору достойно оцінювати працю людини, адже часто наднормова робота просто не оплачується. А цифри мінімальних заробітних плат точно не конкурентоспроможні з країнами Заходу. В Україні діє два показники мінімальної заробітної плати в місячному обсязі і в почасовому годинному розмірі. Це 4173 гривні для місячної мінімальної заробітної плати і 25 гривень 13 копійок для погодинної. У міністерстві також зазначають, що Україні треба давно змінити норми радянського КЗПП, що не відповідають сучасним умовам трудових відносин. Та пояснюють, що перепон до погодинної оплати праці в країні немає. Тут все залежить від працівника і від роботодавця. Варто лише у договорі або статуті зазначати тривалість робочого дня та вид оплати за роботу. Держава зобов'язана встановлювати певні гарантії і такий розмір визначається. Я маю на увазі існуючий розмір, хоч в погодинному, хоч в помісячному розмірі, він визначається на підставі консультацій, які здійснюються, проводяться Кабінетом міністрів з стороною роботодавців, з стороною профспілок, виробляються певні пропозиції. Експерти ж стверджують, що для українців погодинна оплата може стати таким собі стимулом до більшої ефективності і продуктивності. Однак знову ж з'являється проблема з робочими місцями, яку вирішувати поки не поспішають. Праця – це є велика частина нашої економіки, тому що коли ми говоримо рецепти, як нам
жити краще, як підняти економіку, то це інвестиції, приватні, іноземні, вітчизняні, але це також і праця, її необхідно рахувати. Зараз ми її не рахуємо. І це також проблема, чому в нас фактично економіка так вяло рухається. 132 євро на місяць – така мінімальна заробітна плата в Україні. У той час, як працівники у країнах ЄС на місяць отримують не менше 5000. Експерти певні, аби країна змогла досягнути рівня Заходу, економіка повинна запрацювати на користь держави і її громадян, які зацікавлені у працевлаштуванні всередині країни. Дотож українці і далі їздитимуть шукати кращої долі на чужій землі. Тетяна Попко, Руслан Онищенко, Радіон Сідельник. Новини «Правда» тут. За часи незалежності демографічна ситуація України має невтішні дані. Так вже більше 25 років смертність населення бере перевагу над народжуваністю. Не секрет, що низький рівень народжуваності залежить від економічної ситуації країни загалом. Тому зазвичай через фінансові труднощі молоді сім'ї просто не наважуються народжувати. Аби хоча б якось змінити невтішну тенденцію, в столиці розробили новий проект фінансової підтримки. При народженні дитини так до гарантованої виплати на дитину після пологів батьки отримуватимуть одноразову виплату від міста – 10 тисяч гривень. Про деталі проекту та перспективу країни в рості народжуваності дізнавались наші журналісти. Українці масово почали відкладати процес продовження роду. Якщо раніше поява малечі в сім'ї, де батькам по 20 років було звичним явищем, то зараз ми все більше наближаємося до європейців, які заводити дітлахів не поспішають. Тенденція, мабуть, за останні роки йде до того, що вік все-таки збільшується. І в середньому 25-29, отак, тобто це першовагітні. Поширенню такої тенденції сприяє не найкраща економічна ситуація в країні. Тож, аби хоч якось виправдати ситуацію, міська влада столиці пропонує запровадити додаткову одноразову допомогу для майбутніх мам. Намагаємося це рішення втілити в життя. Поки що ми прорахували це на рівні 10 тисяч. Я думаю, що коли ми втілимо його в життя, якщо це якось вплине позитивно на демографію Києва, то ця сума, очевидно, має бути збільшена. Гроші легко знайдуться. Це мова йде на рік десь приблизно 350 мільйонів гривень. Для Києва це абсолютно розумна, невелика відносно цифра. Утім, експерти зазначають, дієвих інструментів для впливу на народжуваність не існує. Часи, коли кожна родина мала не менше 5 дітей, вже давно залишилися у минулому. Створивши будь-яке сприятливе середовище, давши там всю можливу підтримку, ми отримуємо на виході все одно там максимально можливу реалізацію – 2 дитини на жінку в середньому. Цього недостатньо для відтворення населення. Ще виплата сама по собі – це нормальний, хороший, позитивний інструмент. Проте не варто чекати від нього значних результатів. І хоч рішення народжувати, коли вже зміг стати на ноги і забезпечити майбутнє дитини, є свідомим і досить логічним, медики все ж радять не затягувати. Чим старше ми стаємо, ми ж краще не стаємо по здоров'ю. Є ризики і різних хромосомних патологій, і пологи, і саме винушування, і з'являються інші там екстрагенітальні якісь патології, які не пов'язані з вагітністю. Наразі, чи бути одноразовим виплатом при народженні дитини від столичної влади, місцеві депутати вирішуватимуть уже за місяць. Утім, ініціатори новацій кажуть, противників та скептиків вистачає. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Без атестата. Тепер документ про отримання повної загальної середньої освіти матиме іншу назву, а також стане доступнішим для осіб з вадами зору. То що тепер вручатимуть школярам на випускному в школі і для чого запровадили такі нововведення, дізнавали журналісти «Правда» тут. Цьогоріч свідоцтво про здобуття середньої освіти отримають не лише дев'ятикласники. Такий документ вручать і одинадцятикласникам. А щоб документи були доступні для осіб із порушеннями зору, їх дублюватимуть чи шрифтом Брайля. У Міністерстві освіти пояснюють, таке нововведення – це ще один крок стати ближчим до європейської спільноти. Атестати – це документ, який видавався і в радянські часи, і зараз цей документ видається в Російській Федерації. Ба більше, нововведення передбачає впровадження документу єдиного зразка після завершення початкової школи. Відтак, українські школярі отримають свідоцтво і після 4 класу. Поки що його не видаватимуть безпосередньо школярам, однак усі свідоцтва будуть занесені в єдину державну базу освіти. Це полегшить відновлення документів, а також перехід дітей з одного закладу до іншого.
Так, інформація про учня вже буде зосереджена після отримання ним першого рівня. Тобто не так, як зараз в практиці, що учень потрапляє до єдиної бази тільки після того, як отримує свідоцтво про базову загальну середню освіту. Тобто 8 років в нас немає ніякої інформації про здобувача. Тим часом зараз триває активна фаза реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Абітурієнти мають час ще до 25 березня. Найактивніше реєструються в Дніпропетровській, Харківській, Львівській областях та місті Києві. Випускникам старшої школи результати ЗНО з української мови і літератури, математики, історії України, а також одного предмету на вибір випускника буде зараховано як результати державної підсумкової атестації. Не ухиляючись від ЗНО, може здавати підсумкову атестацію в закладі, то у нас чітко врегульовано, з яких причин вони можуть бути звільнені від ЗНО, а і здати натомість у закладі письмово. Це може бути стан здоров'я, відповідні патологічні стани, це затверджений наказом спільний з Міністерством охорони здоров'я. Працівники освіти запевняють, за один рік повністю підготувати учня до тестування неможливо. Саме через це більша частина абітурієнтів в останній рік навчання користується послугами репетиторів. Багато чого має залежить не тільки від школи, а й від самої дитини. Якщо дитина цілеспрямована на досягнення якогось певного результату, то 98% знання потрібного для ЗНО вона може отримати в школі. Аби вдосконалити кваліфікацію вчителів, нині впроваджується реформа нової української школи. Наразі за новим стандартом навчаються перші і другі класи. Водночас у МОН триває підготовка до впровадження реформи і на наступних освітніх рівнях. Юлія Улинець, Владислав Леонов. Новини «Правда» тут. Експерти Французького бюро розслідування та аналізу безпеки цивільної авіації розшифрували дані бортового самописця Боїнга 737 МАКС 8 авіакомпанії Ethiopia Airlines, що розбився в Ефіопії. Матеріали передали ефіопській групі з розслідування причин аварії. За поки неофіційними даними, причиною катастрофи могла стати нестандартно велика швидкість, яку літак набрав після зльоту. Пілот нібито повідомив диспетчеру про проблеми, попросив дозвіл на швидкий підйом. Йшлося про понад 4 кілометри над рівнем моря. При цьому швидкість літака сягала майже 650 кілометрів за годину при допустимих 450 кілометрах. Утім, через декілька хвилин лайнер зник із радарів. Сталося це за 6 хвилин після зльоту, коли лайнер вже досяг висоти в понад 3 кілометри. Експерти з огляду на отриману інформацію пояснюють, що, як правило, пілоти просять дозвіл піднятись, коли в них виникають проблеми біля земної поверхні. Таким чином вони розраховують отримати запас для маневру і уникнути наближення до важкопрохідної місцевості. Зауважу, що Адіс-Абеба оточена пагорбами, а на півночі – горами. Наразі сама авіакомпанія оголосила про оновлення прошивки програмного забезпечення Боїнга 737 МАКС, а світові авіаперевізники стали масово відмовлятись від експлуатації цієї моделі літака. Тим часом в результаті повені у східній провінції Індонезії Папуа загинули більше 40 людей, ще 20 отримали важкі поранення. За словами представника управління з надзвичайних ситуацій, в суботу в районі Сентані вдарили потужні зливи. За даними місцевої влади, щонайменше 9 будинків, 2 мости були пошкоджені в результаті стихії. Попри оголошення наслідків зливи, дані можуть суттєво змінюватись, оскільки пошуково-рятувальна бригада ще не добралась до всіх постраждалих районів. Зузана Чапутова виграла перший тур президентських виборів в Словаччині. Заступник глави позапарламентської партії «Прогресивна Словаччина» набрала більше 40,5% голосів виборців. Чапутова – адвокат. Досвіду в політиці немає, але в країні відома як борець з корупцією. Окрім неї, до другого туру з великим відставанням від суперниці прийшов кандидат від правлячої соціал-демократичної партії «Курс». Заступник голови Єврокомісії у справах Енергосоюзу Марош Шефчович. Його підтримали лише близько 18,5% виборців. Глава партії «Курс» Роберт Фіцо пішов у відставку з поста прем'єр-міністра рік тому на хвилі протестів, пов'язаних з корупційними скандалами із убивством журналіста Яна Куцяка. Репортер словацького новинного порталу став відомий розслідуванням зв'язків високопосадовців з мафією. Другий тур президентських виборів в Словаччині відбудеться 30 березня. А тим часом сьогодні в багатьох країнах світу відзначають День Святого Патріка.
міжнародного вшанування одного з найвідоміших святих в супроводі особливої символіки, гучних парадів та розваг. Батьківщиною свята є Ірландія. Громадяни цієї країни почали відзначати День Святого Патріка 17 березня ще в 10-11 століттях. У 17 столітті цю дату зафіксували в літургійному календарі католицької церкви. Поза тим, цей святий також згадується в деяких громадах православної церкви і окремими протестантськими приходами. Уже на початку 20 століття 17 березня в Ірландії стало офіційним вихідним днем. Тривалий час воно вважалось виключно релігійним. Між того, з початку 1900-х і аж до 70-х років діяв закон, згідно з яким цей день закривалися всі бари та паби через надмірне вживання ірландцями алкоголю. Поширюватися світом традиція святкування Дня Святого Патрика стала з 90-х років минулого століття. Таким чином, ірландці планували залучити до себе чимало туристів. Задля цього навіть влаштували в країні тематичний фестиваль. Наразі щорічно на свято в Ірландію приїжджають мільйони гостей з різних країн, що сприятливо впливає на економіку країни. В середньому 17 березня приносить в казну близько 100 мільйонів євро. А вже прийдешнього тижня біля Землі пролетить 40-метровий астероїд. Небесне тіло наблизиться до нашої планети на відстань, яка є меншою за віддаль до Місяця на десятки тисяч кілометрів. Розмір астероїда вдвічі перевищив розмір метеора, який упав поблизу російського Челябінська 6 років тому. Максимально наблизиться до Землі небесне тіло 22 березня, а спостерігати за ним можна буде через інтернет-мережу на сайті проєкту віртуального телескопа. Астероїд буде рухатися зі швидкістю 5 км на секунду, що полегшить спостереження за ним. Ось таким видався цей березневий тиждень. Будемо сподіватись не тільки на спокій природних стихій, а й на помірну і дозовану передвиборчу атмосферу в українських регіонах. Адже що ближче до 31 березня, то гарячіше стає в суспільстві. Зичу всім мудрості і зваженості. Нехай щастить!